Давай, Леша. Будь ласка, назвіться. Доброго дня. Сергій Пороскун, отаманна козацька громада Корабельного району міста Миколаєва. Що відбувається? Дивіться, у нас відбувається сьогодні свято Водохреща. Хоч ми трошки спізнилися на один день, що вчора з вечора буде вода посвячена. Але ми сьогодні вирішили зробити для людей свято, тому що все одно основна маса людей приходить сьогодні. Наша козацька громада стоїть на засадах відновлення нашої культури та традицій українського народу. І це проведення серії зимових свят, які дійсно є нашою культурою. І ми займаємося відновленням цих традицій, яким чином. Ми святкуємо, ми збираємо людей разом, ми прививаємо нашу культуру. Тому ми вирішили сьогодні виставити наш шатір козацький, зробити цю галявну трохи красиш для того, щоб люди відчули свято, для того, щоб вони знали, що українські традиції, українська культура, вона жива, вона буде з ними завжди. Ну, а моржування це якось? Моржування теж цього відносить, розумієте, що козак тільки в 100 років здоров'я набував, але яким чином? Постійне тренування, гуртування, все таке інше. Я закінчу це свято, ми зберемося, я теж буду сій водички, тому що це вже наша традиція козацька стала, що козаки збираються і в цей день варять куліша, варять узвари, пригощають людей, ну і самі йдуть до джерела. І не тільки постояти, але й пірнути у нього.